Добіг до фінішу 2022 рік. Рік війни, рік страшних випробувань, рік, який визначив, хто і хто. Наші захисники та захисниці стали на захист рідної землі та сумлінно виконують нелегкі військові обов'язки. Кожен громадянин України переживає зараз ті складні випробування, що впали на долю нашого народу. Ми сильні, ми вистоїмо, ми подолаємо і обов'язково переможемо. Знищимо рашистську нецість на нашій землі. Хай Бог береже наших воїнів, добра, світла і тепла в кожній домівці, радісних посмішок нашим дітям, щастя кожній родині, Божого благословення нам усім. Від щирого серця зичу міцного здоров'я, підтримки рідних та близьких, мирного неба, якнайшвидшої перемоги над ворогом. Вітаю з новим 2023 роком, який обов'язково буде роком перемоги, хоч і достається нам золотою ціною. Слава найкращим у світі Збройним силам! Слава захисникам і захисницям, волонтерам і патріотам, членам добровольчих формувань! Слава Україні!